Так, ну що ж, ну, ми думаємо, що треба так ґрунтовно розібратися вже з питаннями брів. Тому я як чоловік, ну, не фарбуєш брови. Ми знаємо, ти не фарбуєш, але тобі цікаво, що. Чи їх можна фарбувати? Але чи я це не буде за молодіжними полом, тенденціями, і випускники 2018 не такі, як випускники 2000. Можливо, вже щось змінилось. Для того, щоб з'ясувати, наскільки змінились тенденції в бровах. Ми чи зараз модно чоловікам фарбувати брови, а також про мейкап на випускний 2018 ми поспілкуємося з нашою гостею Наталією Семенюк. Доброго ранку, Наталія. Доброго ранку. Так отож, чоловікам фарбувати брови на сьогодні можна чи це поганий тон? Насправді зараз дуже модно чоловікам робити корекцію та фарбування брів. Особливо це стосується брежнівських бровей, так? Коли так. Дуже зарощені, коли одна брова, моноброви. Звичайно, це нічого страшного немає, якщо... Це ті брови, що колосяться на вітру. Так, колоски з брів. От, насправді можна скоригувати трошечки форму. Це не означає, що зроблять в два рази тонші. Це не обов'язково, але охайнішими їх можна зробити. А також, особливо, якщо бровки дуже світлі, наприклад, а волосся темне, їх також можна охайно трошечки підфарбувати. Воно не буде виглядати якось незрозуміло, буде охайно і але ж, напевно, треба так нафарбувати, щоб це не було помітно, правильно? Так, звичайно. Якщо я побачу чоловіка, яких ліній, реально буде видно. Може піти іншим шляхом, піти на городи, чи просто стати на сонце на два дні, гарно позасмагати. Обличчя стало темнішим, тому брови світлі вигоріли. Брови краще так. Так, пішов до бровіста, підфарбував трошечки, знову все нормально. Все, тепер красень. Зрозуміло, розібралися з бровами? Майже, я все-таки хотів запитати, от, то які тенденції? От, випускникам 2018 варто піти зробити собі, тут тільки дівчата, там, знає, я там, ну, як у нас завжди, там, виходить зранку з перукарні, з модною екстравагантною зачіскою, йде мити голову, так. А, щоб чоловік теж от, відчув, що він випускник, пішов, значить, брови, так. Щоб йому навели. Відчув це неприємне відчуття, коли висмикують тоненькі... Тоненьке волосечко. Насправді багато методів є, як полегшити цей процес. Але для чоловіків, я думаю, що невдовзі це буде навіть трендом. Піти до бровіста, зробити собі брови. Як ви ж ходите в барбершоп, да? От безпосередньо така фішечка буде, я думаю. Зрозуміло. Розібрались з бровами? Ну окей, все. Тепер ми будемо до випускників, до того, яким на сьогодні має бути якою має бути випускниця 2018, який неї має бути мейкап, тому що ми трошки говорили і про сукні, і про загалом образ. Я вважаю, що в першу чергу макіяж це декор. Це декор до образу, тому воно має гармонійно виглядати в цілому. Якщо, наприклад, дівчинка скромна, така не любить експерименти, то, можливо, їй підійде образ принцеси. Тобто зібрана ніжна зачіска, сукня така елегантна, можливо, така пудрового кольору, така ніжна рожева. І, відповідно, макіяж теж буде такий ніжний, можливо, класичний куточок, коли від світлого, від внутрішнього куточка більш світлий колір і поступово затемняється до зовнішнього куточка. Можливий образ, наприклад, у стилі Голлівуд. Наприклад, це може бути чорна сукня, червоні туфлі і відповідно макіяж, це може бути стрілочка, червоні губи, щось в такому плані. Можливо, це, якщо є ж темпераментні дівчата, можливо, це взагалі може бути в рок-стилі, да, зачіска з якимись елементами ракезу і такий насичений, наприклад, смокі-айс. Я вже уявила, одна буде стояти принцеса, інша Голлівуд і третя. Насправді, випуск – це можливість, от ви ходили в формі, тут нарешті а тут я можу бути така, як я хочу. Навіть я чую, до нас приходять у студію мами випускниці, вони кажуть, що випускниці можуть просто змінити, наприклад, колір волосся. Отак, прийшла додому, червона, хоп. Ну так, тому що... Тому що все, закінчилось. Скільки там, 10 років пригнічували в школі людину, не можна було те, не можна було це, там, сережки там хлопцям перебувати, все, тут нарешті випускний, сережок набив, тут там маліновий колір, значить, все.
Щоб... Нарешті доросле життя, батьки дозволяють один день, так? Тому я думаю, що хтось може взагалі коротко підстригтися. Тобто такі кардинальні дуже, зміни. До речі, дуже зручна зачіска от на лисо. Вообще, і класно, і модно. І не жарко буде. Поправляти економія на зачісках, прикріпив аксесуар сережки. Достатньо взяти з собою декілька серветок і завжди все повний порядок. Завжди все чудово. Коли ми говоримо про мейкап, напевно, треба увагу звертати, перш за все, до підготовки до цього. Як обличчя підготувати, як тональну основу нанести правильно? Трошки про це розповідь. Насправді, підготовка до макіяжу починається з вечора. Обов'язково макіяж з вечора потрібно вимити. Тому що дуже часто, знаєте, ой, лягла така, втомилася, а зранку запухша. Дуже часто така проблема. Тому обов'язково ввечері ми макіяж змиваємо. Чим ми змиваємо макіяж? Чим потрібно? Спеціальними засобами? Найкраще це обов'язково водичка має бути і спеціальні засоби, там гелі чи якісь три в одному засоби. Мило і вода на сьогодні не підходить? Мило сушить дуже шкіру. Тому не радити. Дуже сушить. А потім приходять до візажиста і дуже складно насправді, дуже складно. Боротися шкіра, з наслідками. На російській мові обезвожена. Тому... Знаводно. Тому треба спеціальні засоби, так, для зняття макіяжу. Ми знімаємо макіяж, зранку ми знову ж таки вмилися, нанесли зволожуючий крем, незалежно від того, що це зима чи літо. Зимою може бути просто більш насичений, більш такий... більш жирніший крем, а влітку він може бути легший. І особливо, дуже важливо, на кожен день обирати крем з сонцезахисний, з SPF-фактором. Він буде захищати від веснянок, він буде захищати від різних там пігментних плям. Так. Це дуже важливо. Якщо користуватися таким кремом, шкіра буде доглянута. А тоді вже ми наносимо тональний крем. Тональний крем, дуже часто люди думають, що от тоналка, вона там шкодить обличчю. Насправді, так, якщо, я, до речі, чула, нібито вона забиває там якісь... Насправді, вона захищає від пилу, бруду на цілий день шкіру. Просто, головне, напевно, треба вибирати якісну. Вибирати якісну, крем. По типу обличчя. Наприклад, є ж різні тональні. Є тональні, які зволожують обличчя, є, які матують обличчя, є для комбінованої шкіри. Тобто, і також з SPF-захисту. Важко бути жінкою, я все це запам'ятати, сісти, записано. Значить, сьогодні це, потім ну, так. Ну, для чоловіків актуально тільки будуть брови. Поки що макіяж я просто не буду лякати чоловіків і, можливо, жінок, які зараз дивляться ефір. Насправді, нанесли крем, захистили обличчя, нанесли тональний, можна віки підфарбувати. А пудру потрібно? Пудру, я особисто не користуюся пудрою. Пудра – це такий елемент теж. От хто любить дуже матове обличчя, наприклад. Але зараз це не модно. Зараз модно, щоб воно трошечки блистіло. Було таким природнім, так? Природнім, так. От. І нанесли тон, підфарбували трошечки губки, ріснички і все. І, в принципі, достатньо для того, щоб бути такою, яка я є, гарною, а вже на свята, вже там можна щось, ну, щось це більш... Такі, це такі поради, в принципі, не тільки для того, як підготуватися до мейкапу на випускний, це а також на поради день. На кожен день, так? Звичайно. Просто треба слідкувати за своїм обличчям, так? Ну, основна проблема – це просто ввечері не змивають правильно косметику. Коли її змити, за ніч шкіра відпочиває і все в порядку. Потім проблеми мають ті, хто... Чоловікам трохи легше. Для нас догляд за обличчям – це уникання якихось сутичок з іншими чоловіками. Так, ти правду кажеш? Але тим не менше... У нас, до речі, є тона, які маскують, якщо ви невдало поспілкувалися ввечері. Чоловіки, я намагаюся не пропускати. Є тональний крем спеціально для тих, хто вже має фінал. Дуже цікаво. Але можна по-різному вирішити це питання. Можна цей замалювати, можна ще один для симетрії. Та й нормально. Ну тоді для симетрії прийдеться симетрично підфарбовувати інший. Все, і тут я зрозумів, що я не візажист. Так, про тренди макіяжу 2018 для випускників ми сьогодні спілкувалися із Наталією Семенюк.